Далі будемо говорити про угорсько-українські відносини. Чи може тут бути покращення? До нашого ефіру долучається Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва та Київської області. Вітаю вас, дякую, що долучилися. Доброго ранку, пані Катерина. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, а чи підтримуєте ви рішення угорських українців звернутися до влади Угорщини? Чи ви підписали цього листа? Я до сих пір не то, що підписав листа, уже декілька разів очно-заочно звертався до угорського уряду, до Віктора Орбана, до очільника угорського парламента, до Петера Сіярто, навіть особисто зустрічався з ними і про це говорив віч-навіч їм, що конче необхідно підтримати Україну в євроінтеграційних рухах, і Україна виконує і виконала всі необхідні умови стосовно початку переговорів для входження в Європейський Союз. Я єдине, що хочу підкреслити, що до восени поточного року, до зустрічі в Китаї з кремлівським керівником, угорська влада, особисто Орбан Віктор, підтримував і підтримували євроінтеграцію України. Навіть вони говорили декілька разів про те, що Україні це конче необхідно, тому що це дуже-дуже вигідно для угорської меншини і для всієї Угорщини. Так, звісно, вони були проти вступу Угорщини, вірніше, України в НАТО через Угорщину. Там вони придумували всякі фейки, всякі причини, що не мало під собою ніякі основи. І я дуже сподіваюсь, що все ж таки він почує угорську громаду в Україні, угорців, які звертались і звертаються до нього угорською мовою, що це є наша батьківщина, і ми заслуговуємо те, щоб почати перемовини і бути чим скоріше, тим краще в Європейському Союзі та в НАТО. Чи ви позитивно оцінюєте оті дійсно прагнення України, скажімо так, ну всі ці суперечки, можливо, або критику угорської сторони якось виправити, так? Чи от на вашу думку, все, що потрібно, нині в Україні забезпечено для прав нацменшин, або принаймні Україна тут на правильному шляху? Дуже і дуже правильному шляху. Україна зробила більше, ніж зробили навіть багато країн Європейського Союзу. Україна повністю дотримує уже десятиліттями ті вимоги, які є зафіксовані в Європейській хартії мов національних меншин і стосовно захисту мов національних меншин. Тільки один приклад наведу. В Україні угорська меншина має більш ніж 100 шкіл, має гарантію і навчаються діти з дитячих садків аж до університетів. Уявляєте, декілька університетів угорською мовою є на Закарпатті. Повний цикл, повна система, і вивчається, навчаються виключно угорською мовою. В Угорщині на сьогоднішній день немає ні однієї української школи повноцінної, а є тільки недільна школа. І там угорці, даруйте, що так скажу, єдине у них право це інколи затанцювати гопака та приготувати борщу. Це цікаві деталі, такого ми ще не чули. От розкажіть, як ви оцінюєте позицію Орбана і що може її змінити? От, наприклад, вчора в ефір у нас включався Євген Магда, український політолог. Він каже про те, що там Орбан не стільки проти євроінтеграції України, скільки там за гроші Євросоюзу, але ж при тому всьому він каже про корумпованість України, про те, що Україна може принести війну до Європейського Союзу. Що саме може змінити таку позицію Орбана? Все це надумані шантаж від Орбана та маніпуляція, не більше. Основні дві причини, чому він блокує Україну. Перше, звісно, це
гроші, і він хоче вибити максимум грошей від Європейського Союзу, які затримані внаслідок тієї політики, що він проводить останні 10-12 років і порушив всі засади правової держави в Угорщині, всі стосовно медіа, університетів і все інше підлаштував виключно під свої диктаторські бажання. І друге, це, звісно, рука Кремля, тому що Угорщина – єдина країна, яка не диверсифікувала до сих пір газо- та нафтопостачання від Росії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба провів зустріч зі своїм угорським колегою Петером Сіярто. Він каже про те, що відверто поговорили і передасть далі інформацію президенту. Ми бачили, як президент поспілкувався з Орбаном, так? І от, на вашу думку, тут можна говорити про те, що є деякі потепління і, можливо, такі комунікації на найвищому рівні між там Зеленським і Орбаном, вони можуть привести до там того, що Угорщина не буде хоча б блокувати шлях України до ЄС? Ну, мені дуже-дуже хочеться на це сподіватися, але, даруйте, я буквально перед виходом в ефір подивився угорську орбанівську пресу, так вони там розкритикували наш лист від угорської громади і сказали, що ми, угорці України, вимагаємо від Орбана, від угорської влади просто неможливе. Я думаю, що найбільш таким правильним шляхом буде це певні стосунки Європейського Союзу через ті ж самі фінансування на Орбана. І, звісно, потрібно дотримуватись і підтримувати зв'язки те, що розпочав і продовжує робити пан Кулеба, наш президент. І я думаю, що Орбан і його влада повинні підтримати Україну з початком цих переговорів, тому що це є потреба не тільки України, не тільки українських угорців, а всієї Угорщини, тому що ми захищаємо в тому числі і Угорщину. Якщо можна коротко, а як угорці самі реагують на цю всю історію? Їхня позиція, ну, позиція там в країні, суспільства, вона схожа на позицію Орбана? Справа в тім, що дуже-дуже Україна, Угорщина розколота, і не тільки по українським питанням, по іншим. Будапешт одностайно підтримує нас. Тобто інтелігентна столиця, більше ніж 2 мільйона людей підтримує Україну, а провінціали поза Будапештом підтримують Орбана.